Літо, чудова пробіжка. Ранок суботи починається спортивного забігу. Що може бути краще? Десятки хустян і не тільки долучилися до пробіжки долиною нарцисів суботнього ранку. Зініціював спортивне дійство Мирослав Білецький, депутат Закарпатської обласної ради. Розповідає, ідея виникла спонтанно. Ідея виникла спонтанно. Я інколи роблю пробіжку по долині нарцисів. Біжучи цими квітами, цими ароматами, цими красою, думаю, чому не запросити всіх, щоб побачили, ну, яка краса. Ми розцінюємо долину нарцисів лише в той час, коли цвітуть нарциси, але вона красива постійно. Пан Мирослав закликав охочих долучитися до спортивного дійства на своїй інтернет-сторінці та через радіо. На замисел швидко відреагувало чимало хустян і жителів області. Дистанцію 4 кілометри бігли краяни різного віку, фізичної підготовки і статусу. Самому маленькому, до речі, 10 місяців біг з нами, з мамою на руках. Старшому 63, це один із голів сільських рад, молодець також. Я бачив багато депутатів районної ради, і міської ради бачив депутатів обласної ради. Навіть приїхав голова із другого району до нас. До слова, в планах було пробігти лише 3 кілометри. Але пропустивши одну з вказівних табличок, краяни на чолі з Мирославом Білецьким та ще одним обласним депутатом Василем Губалем здолали на 1 кілометр більше. Учасники забігу кажуть, з собою і спортивним заходом задоволені. Ще сподобалося, що ми пропустили 1,5 кілометра, але знайшли в собі сили і добігли до кінця. Всі пробігли більше, ніж мали. Я думаю, що це додало нам всім сил і впевненості в собі. Як відчуття? Супер. Дуже класна організація. Я дуже радий, що так у нас все вийшло. І думаю, що це буде традицією. Кожен тиждень, я думаю, все підтримають наші гостяни таку ініціативу. Дуже вдячний нашим організаторам за те, що нам таке дають змогу збиратися таким кількостям людей. Купа емоцій, купа всього-всього-всього. Щиро дякуємо. На цьому забігу я був активним учасником в плані суддійства, фіксації і відбивки старту, фінішу. І хочу зазначити, що дуже приємно, коли у нас організовуються отакі заходи, що у нас є такі люди, які можуть це зробити. Це, в першу чергу, здоровий спосіб життя, це здоров'я нації, це позитив, це активність. Підтримати спортивну ініціативу у долині нарцисів завітав і народний депутат України Валерій Лунченко. Люди трошечки втомлені від цієї ситуації, яка в цілому склалася у світі і в Україні в тому числі. І на свіжому повітрі мати можливість трошечки побігати, де зустрітися зі своїми приятелями, друзями. Цю ініціативу ініціював Мирослав Золотович Білецький. Це дуже хороша ініціатива. Я думаю, що він її буде підтримувати. Як сказав сьогодні, це майже буде щотижневий такий захід, який буде популяризувати здоровий образ життя. Мирослав Білецький підтвердив, відтепер такі спортивні заходи намагатимуться проводити на Хустщині якнайчастіше. Адже спорт – це сила, впевненість і витривалість. Спорт – це круті емоції. Спорт – це той фактор, що об'єднує людей різних націй, віку і професій навколо найважливішої цілі – бути здоровим.